Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску – нововведення в правилах дорожнього руху. Гості студії – співробітники Южненського відділення поліції Яна Чумак та Микола Терпило. Так, почнемо з того, що у нас є нововведення в правилах дорожнього руху, які стосуються як пішоходів, водіїв і взагалі всіх учасників руху. Розкажіть, будь ласка, по порядку, почнемо з пішоходів. Що змінилося? Ви хочете з нововведень? Так. Так, ну добре. З 11 листопада вступили в законну силу нововведення, зміни до постанови Кабінету міністрів України від 10.10.2001-13.06. Цією постановою були затверджені правила дорожнього руху. І від 11 листопада, як я кажу, було введено декілька змін, що стосується пішоходів, велосипедистів, таксистів, учбового транспорту. Так, що стосується пішоходів, то нововведення ввелося, що в темну пору року, в темну пору доби або під час обмеженої видимості пішоходи, які рухаються вздовж узбіччя, мають бути в світлоотражаючій одежі. До 11 листопада при можливості було таке, що пішохід має бути в світлоотражаючій одежі, але це було при можливості. На даний час це стало в обов'язковому порядку. Забороняється змінювати розміри, форму, позначення, колір, розміщення номерних знаків, наносити на них будь-які додаткові позначення, або закривати їх, або частково закривати. Тобто вони повинні бути завжди чистими і достатньо освітленими. Це що стосується номерних знаків. Велосипедистам за новими змінами дозволено рухатись смугою для громадського транспорту і там же і зупинятися. Для чого це, з якою метою це зроблено? З тою метою, що громадський транспорт по місту, по міським дорогам їде зі швидкістю значно нижчою, чим інші транспортні засоби. Тому вважається, що за рахунок полоси для громадського транспорту і буде знижена травмованість велосипедистів. Так, ще змінився вигляд трьох дорожніх знаків. Це якщо так уже повністю говорити про зміни. Пасажири і водії раніше, таксі, якщо беремо, могли не пристібатися під час руху в населеному пункті, а на даний час і інспектори з водіння, і в межах міста, і за межами його повинні бути пристібнуті. Це правило зобов'язує як водіїв таксі забезпечувати в своєму транспорті наявність ременів як спереду, так і на задньому пасажирському сидінні, і контролювати, і нагадувати пасажирам своїм про їх використання. Повернемося до пішоходів, взагалі про права і обов'язки людей без транспорту на проїжджій частині. Так, почнемо, мабуть, спочатку, що таке пішохід. Да? Розповімо, що таке пішохід. Так, пішохід за правилами дорожнього руху і за законом України про дорожній рух – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. Це і є пішохід. До пішохідів сюди прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, дитячу коляску чи крісло колісне. От до цих осіб і прирівнюється пішохід як учасник дорожнього руху.
Пішоходи по правилам дорожнього руху, звичайно, мають як і права, так і обов'язки. Що стосується, розповімо, мабуть, основні такі права пішоходів. Перш за все, це пішоходи повинні рухатись по тротуарам і пішохідним доріжкам, тримаючись правого боку. Якщо неможливо, немає пішохідних доріжок або немає можливості пересуватися по ним, пішоходи можуть рухатись велосипедними доріжками, але знову ж таки з правого боку, тримаючись правого боку, щоб... Тобто на зустріч чи за рухом мають йти вони? По пішохідним доріжкам вони мають йти по руху спільно з велосипедами. А якщо... І такої можливості немає, да, немає велодоріжок, то вони можуть рухатись по краю проїжджої частини, але на зустріч руху транспортним засобом. При цьому треба бути, звичайно, обережним і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Це таке одне із основних прав і обов'язків пішоходів. Так, за межами населених пунктів пішоходи рухаються узбіччям чи краєм проїжджої частини і повинні йти на зустріч руху транспортних засобів. Ще є нововведення от саме за постановою КМУ 1105, які 11 листопада набрали законної сили. У темну пору року чи в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи. Тобто це може бути стрічка на одежі, наклейка, жилет, тобто от щось таке ярке. Ми вже це говорили, але це якраз нововведення і відноситься до прав і до обов'язків пішоходів. Ну, це такі основні, що стосується меж міста. Щодо пересування груп людей та дітей, зокрема, у нас в місті дуже багато навчальних закладів, які курсують діти групами по всьому місту. Так, рух організованих людей по дорозі дозволяється тільки в напрямку руху транспортних засобів колоною, але не більше, як по 4 особи в ряду, за умови, що колона має займати не більше половини ширини проїжджої частини одного напрямку руху. При цьому попереду і позаду зазначеної колони на відстані приблизно 10-15 метрів з лівого боку повинні бути супровідники з червоними прапорцями, а в темну пору року і в умовах недостатньої видимості із засвіченими ліхтарями. Спереду йдуть з білого кольору ліхтарами, а позаду червоного кольору. Це, що стосується дорослих дітей. Що стосується організованих груп дітей, то дозволяється водити тільки по тротуарам та пішохідним доріжкам. Але, знову ж таки, якщо унеможливлюється даний момент, можна по узбіччю дороги в напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки у світлу добу, у світлу пору доби і тільки із супроводом дорослих. Щодо перетину дороги, у нас не так багато таких ділянок, але в місті вони є. Є така думка, мені здається, це і закріплено законами, що пішохід має перевагу, так, на дорозі, при перетині дороги. Тут ми якраз таки повернемося до, ми казали про права, про обов'язки, але є й моменти, що по правилам дорожнього руху пішоходам забороняється. І от тут є такі моменти, де ми якраз таки і цього питання буде стосуватися. Що пішоходам забороняється? Забороняється пішоходам виходити на проїжджу частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Тобто, якщо ми кажемо, що для пішохода є перевага, то в першу чергу, пішохід, якщо навіть він переходить дорогу на регульованому перехресті зі світлофором або з регулювальником, перш за все
він має впевнитись у своїй безпеці. Тобто це перше, що треба робити. Тут не можна сказати, що в нього є перевага і всі транспортні засоби мають зупинитися, тому що є такий, як то кажуть, людський фактор і зимові умови погодні, так, і десь ожеледиться, десь дощове покриття. І не завжди транспортний засіб може стати колом. Тому, перш за все, пішохід має впевнитись у своїй безпеці при перетині проїжджої частини. Пішохід не має права раптово виходити, вибігати на проїжджу частину, в тому числі, як я і кажу, на пішохідному переході. І допускати також забороняється самостійне, без нагляду дорослих, вихід дітей дошкільного віку на проїжджу частину, в тому числі і на перехресті. З приводу дітей, до цього співробітниками Южинського відділення поліції проводились такі заходи, так? На прикладі, прямо на місцевості виводили. Так, да, Микола Константинович, розповість більш детально про ці заходи. Такі заходи в нашому місті проводяться регулярно, враховуючи те, що в місті 4 школи, велика кількість учнів цих навчальних закладів. Тому такі заходи спрямовані на забезпечення безпеки, здоров'я та життя дітей, вони проводяться регулярно. Також хочу доповнити свою колегу Яну Вікторівну з приводу переходу перетину проїжджої частини, переваги в деяких випадках, переваги пішоходів перед водіями механічних транспортних засобів. Тут слід підкреслити те, що взагалі у загальних положеннях правил дорожнього руху передбачено, що кожен учасник дорожнього руху, якими і являються і пішохіди, і водії транспортних засобів, механічних та інших, мають право на те, мають право бути впевненими в тому, що й інші учасники дорожнього руху дотримуються цих правил, дотримуються правил дорожнього руху. Тобто пішохід повинен бути впевнений в тому, що й водій дотримується правил дорожнього руху і навпаки. Щодо переваги пішоходів, хочу зазначити, що в прибудинкових територіях дійсно мають перевагу пішохіди перед транспортними засобами. Проте, на жаль, це навіть більше, я скажу, що стосується дітей. Діти втрачають пильність та іноді дуже поводять себе небезпечно, можуть створити загрозу своєму життю і життю інших осіб, яким чином. Наприклад, дам навіть декілька порад в цьому плані. Такі поради не закріплені напряму в правилах дорожнього руху, але, я думаю, стануть в нагоді. Під час гри у нас діти грають в футбол в дворі або в інші ігри. Наприклад, м'яч закотився під транспортний засіб. Перед тим, як діставати або м'яч, або іграшку, або щось інше, необхідно переконатися в тому, що це буде безпечно. Що водій бачить, що ви будете, скажімо так, під машину, підходити до машини, наближатися. Дитина повинна переконатися в тому, що транспортний засіб не розпочинає рух, що він надійно стоїть, і бувають такі випадки, що іноді у зв'язку з механічними пошкодженнями транспортні засоби можуть самовільно почати рух. Тобто, не дивлячись на те, що мають певну перевагу, проте все ж таки треба поводитись дуже обережно, не втрачати пильність у таких випадках. На які ділянки дороги і, власне, в Южному варто звернути увагу як і дорослим, так і дітям? На які ділянки треба звернути увагу? Це, що стосується дітей, це, перш за все, ті ділянки, які розташовані повз навчальних закладів. Тому що, коли починається навчальний рік, або діти після відпочинку і канікул виходять до школи, вони так само цими дорогами і йдуть до школи, і перебігають дорогу геть не на пішохідному переході, а де їм зручно,
де вони вдять. І навіть якщо приводити статистичні дані по нашому місту, то у нас тільки за цей рік сталося на території міста 28 дорожньо-транспортних пригод, з яких 2 за участю дітей. І саме діти, втрачаючи пильність і не впевнившись у небезпеці, вибігали на проїжджу частину, не на пішохідному переході, а вибігали на проїжджу частину і стикалися з транспортним засобом, який повільно рухався по дорозі. За висновком, не одна дитина не отримала тілесних ушкоджень, як то кажуть, і слава Богу, але морально і батьки цих дітей психологічно пережили цей факт і момент. І водії транспортних засобів, які стикнулися з даною пригодою, теж психологічно дуже тяжко цей момент пережили. Ми зі свого боку, і Микола Константинович, і його підрозділ «Ювенальна превенція», вони зробили все, щоб провести і профілактичні бесіди, і батькам роз'яснити, і правила дорожнього руху, як дитина має поводитись, які вона права має, які обов'язки, і що забороняється саме, в тому числі і дітям, робити на дорозі. І було багато практичних і теоретичних лекцій, як в школах, так ми і виходили на практичні заняття з учнями наших загальноосвітніх шкіл і на прикладі практично показували, як на регульованому перехресті переходити дорогу, як з регулювальником переходити дорогу, і розповідали діткам основні такі правила, їх обов'язки поводження як на дорогах, так і на тротуарах, як і на велосипедах, мопедах, так і на території придомових, на придомових територіях. Ось така робота на попередження, це результативно, так, на попередження. Але якщо виникають ось такі випадки порушення, які міри покарання так існують, так, для пішоходів та якщо це стосується дорожньо-транспортної пригоди з механічними пошкодженнями без тілесних ушкоджень середньої і більш важкої тяжкості, то це за такі діяння є адміністративна відповідальність. Це і 124 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, це є і 127 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. От 127 – це стосується пішохода, і адміністративну відповідальність несе саме пішохід у нас протягом, можна сказати, навіть на сьогоднішній день працівниками груп швидкого реагування було виявлено і притягнуто 92 громадянина саме за порушення пішоходами, за адміністративні порушення пішоходами. Але це вже те, що було притягнуто, до цього постійно проводиться роз'яснювальна робота. І, мабуть, цю цифру можна помножити на 5, якщо не на 10, з ким проводиться лекційна робота, роз'яснювальна робота щодо недопущення в подальшому. Тобто вони не притягуються до адміністративної відповідальності, а в усній формі співробітники поліції пояснюють, роз'яснюють, як саме треба поводитись, і розповідають, що саме ними було порушено, щоб в подальшому пішоходи не допускали. Зокрема, за цими нововведеннями збільшилась кількість суми штрафів, як і для пішоходів, так і для водіїв тих самих таксі за ремені безпеки, так? Так, збільшилася, але все ж таки більше співробітники поліції, мабуть, працюють на саме попередження, на превентивну сторону, щоб в подальшому не допускати. Тобто у поліції не стоїть питання штрафувати і наповнювати бюджет. Перш за все, це є превентивна роз'яснювальна робота. Щоб саме не допустити, так, саме щоб попередити в подальшому, щоб не допустити ні дорожньо-транспортних
пригод, не допустити більш важких наслідків. Ну, але по цифрам це колосальні зміни, тобто збільшення там на якусь значну суму, чи для пішоходів, здається, там 50 гривень було за порушення? Для пішоходів це була санкція за статтею було попередження або штраф до 3 мінімальних доходів громадян, тобто максимальний штраф був 51 гривня. Зараз він збільшився, здається, до 90, так? Десь так. До 85. Ось так. Самі ось ці штрафні санкції, вони єдині в цьому плані? Тобто це попередження, лекційна робота, штрафи і... Якщо стосується саме от статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, щодо там дорожньо-транспортних пригод, щодо пішоходів, щодо водіїв, щодо ременів безпеки. Так, деякі є попередження, деякі є штрафні санкції. Якщо це брати до уваги дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим з середньої тяжкості, то це є вже кримінальна відповідальність, і там, звичайно, вже інші санкції, інша відповідальність. Ну і завершуючи нашу розмову, можливо, декілька порад на ось скоро вже зима, у нас на носі 1 грудня. Чи будуть якісь поради нашим водіям, пішоходам і, власне, всім учасникам дорожнього? Так, звичайно. Перш за все, це зимня гума. Природою є зима, вже приходить до нас. І перш за все це гума, справність механічного транспортного засобу, за цим треба постійно пильнувати. Швидкісний режим, не перевищувати як на території міста, так і поза його межами швидкісний режим. Ремені безпеки, ну і завжди бути пильним, уважним і сконцентруючимся на дорозі, тому що водій може бути впевнений в собі, але є інші зовнішні чинники, які можуть спричинити будь-які наслідки, як і для водія, так і для пішохода. І хочу додати, навіть побажати, щоб кожен учасник дорожнього руху з повагою ставився один до одного. Це найперше, це буде запорукою нашої безпеки на дорозі. Добре. Ця порада навіть прописана в правилах дорожнього руху. О, ось бачите, як чудово. Добре, дякую вам за цікаву бесіду. Нагадаю, це була програма «Ваш консультант» і до зустрічі на каналі Южинського телебачення.